Салям алейкум, вітаю, ви на каналі Крим Медіа. Перш ніж ми почнемо, хочу попросити, аби ви підписались, поставили нам вподобайку і написали обов'язково коментар. Сьогодні обличчя вільного Криму, засновниця та CEO онлайн-медіа свідомих Анастасія Бакуліна. Привіт. Привіт. Дякую за те, що ти прийшла до нас в гості. Дякую, що запросила. Ти достатньо в молодому віці заснувала медіа. Як до тебе прийшла ідея заснувати свідомих? Я заснувала свідомі в 20 років, але ідея прийшла ще 19 років, коли була передвиборча вже гонка починалась президентська, і я почала більше читати новин. І помітила, що деякі новини пишуть упереджено, тобто упереджено або в сторону одного чи іншого кандидата. І я зрозуміла, що мої однолітки підуть голосувати, а перед тим вони ж підуть почитати про цих кандидатів і не отримують правдивої інформації. Я їх опитала, не робила прям опитування, але з ними поговорила про те, чому вони не читають новини, чого їм не вистачає. Вони говорили, що новини надто довгі, їх багато, вони незрозуміло написані. А ще, якщо є якась масштабна новина, то потрібно читати одразу декілька новин, і їх це плутає. Одним словом, не було в них часу і не було багато чого зрозуміло. Тому я зрозуміла, що треба створити щось, де будуть лише найголовніші новини, написані зрозумілою мовою для всіх. І в першу чергу для молоді. Назва «Свідомі» прийшла одразу. Я не пам'ятаю, як вона мені конкретно прийшла, але я просто знала свою мету. Я хочу, щоб молодь була усвідомлена в тому, що відбувається в Україні та світі, і від того вже вона з'явилась. Після цього ми вже трошечки виросли, ми вже не є молодіжне медіа, ми загальнонаціональне медіа. І ще одна особливість була в тому, що ми заходили одразу на Інстаграм. А тоді Інстаграм, а це було вже 5 років тому, він не був такий активний серед медіа України. І відповідно на мене всі дивилися трохи дивно, оскільки як це медіа може бути основним майданчиком, якого може бути Інстаграм. Я говорила, що там сидить моя аудиторія, і так до неї треба достукуватись. І помаленьку це почало виходити. Давай зараз скажемо, що у свідомих є сайт, Телеграм, Фейсбук, що ще? У свідомих зараз вже є і сайт, є Телеграм, є Твіттер, Ютуб, ми в всіх соціальних мережах. Інстаграм, все ще в нас продовжує бути однією з основних майданчиків. І там нас досі читають, і доволі непогані охоплення. Ви достатньо багато і перманентно пишете про Крим і кримських татар. Небагато медіа так робить, і ти про це знаєш. Чому тебе цікавить ця тема? Я просто відчуваю, що в тебе болить. І от, власне, природу оцього болю мені б хотілося дізнатися. Я його сама не до кінця розумію, але я з дитинства часто їздила в Крим, і при тому ми не сильно його досліджували, тобто це спочатку була Євпаторія, потім Чорноморськ, але це була вже якась справа звички. І востаннє я там була в 2012 році, якраз під час Євро, в 2013 році я вже там не була. І я добре пам'ятаю, коли закінчився Майдан, я почула ці новини про те, що якісь там чоловічки заходять в Крим. І я подумала собі, напевно, нічого серйозного, заходять, так і зараз, напевно, і вийдуть. І коли вже почала називати це окупацією Криму, для мене це був шок, бо ти ніколи не готувалась до того, що місце, де ти проводила літні канікули в дитинстві, ти бачиш востаннє на якийсь певний період часу. Щодо кримських татар, це знову ж таки конкретно не пам'ятаю, звідки з'явився цей інтерес, бо він зі мною вже доволі довго. Але це почалося з Ахтема Сейтаблаєва, який писав дуже часто в себе на соціальних мережах. Він присвячував і до пам'ятних дат, і просто писав щось про кримських татар. І якось одного разу я вирішила про це дізнатись більше, почала читати в інтернеті, прочитала про депортацію, і мені тоді дуже справді заболіло. І з того часу я вписала в основні теми, це саме Крим і кримські татари, і ми досі піднімаємо ці теми в нашому медіа. Що до цього ти чула про кримських татар? Нічого. Я нічого не чула про кримських татар. Я вперше дізналася, це правда, з дописів в соціальних мережах. Я була в Криму, нічого не чула, я не бачила кримських татар, тобто там було більше всього російського, аніж кримсько-татарського. І знову ж таки, я думаю, якби там ми поїхали в Бахчисарай, можливо, була б якась інша історія. Тобто була б більша ймовірність того, що ми б там почули і побачили. Але враховуючи, що ми були в Чорноморську, яке не було доволі великим містом, і воно було доволі курортним,
Там всі спілкувалися російською мовою, там не було ні тих чебуреків, ні янтиків, тобто нічого такого не було. Не було пахлави так само, тому навіть не задумувалась про те, що в Криму не лише кримчани, тобто українці, які живуть в Криму, але й кримські татари. А в школі хіба вам не розказували нічого про кримських татар? Ми з тобою вже теж якось піднімали цю тему, бо це теж доволі така болюча для мене історія про те, що в історії України дуже мало піднімаються питання кримських татар. Я пам'ятаю, якось я все ж таки вирішила дослідити, що пишуть про депортацію. І навіть не у всіх підручниках я знайшла про депортацію інформацію якусь. Так само, що стосується періоду Кримського ханства, періоду, ще коли була Конотопська битва, не наголошувалось на тому, що там були саме кримські татари. І нам якось не виділяли кримських татар як народ, який потрібно досліджувати, а тим більше народ, який живе з нами на одній території. Тому про кримських татар я навіть не дізналася, коли готувалася до ЗНО. Тобто нас тоді навіть в мій час, коли я здавала ЗНО, не було питань про кримських татар. Це вже тоді його внесли пізніше трошки. Ти не знала, в принципі, про існування, чи ти не знала про якісь спільні моменти в історії? Ні, я не знала, в принципі, про існування. Що з цим робити? Міняти підхід до вивчення історії. В нас дуже історія, по-перше, все ще залишається під російським впливом. А ми, коли говоримо про Другу світову війну, як вона починалась, в дітей не виникає цієї думки, що Росія була агресором, Радянський Союз. Бо в нас там все ще це все, тобто якщо йде історія, яка розповідається, це все йде від того, що от тут Росія уклала якийсь пакт, чомусь вирішила піти на Польщу, але це не розказується там. Воно так показано, ніби так мало бути, так треба. Але потім зато погані німці напали на бідний Радянський Союз, і от що сталося. Але так не має бути. Тобто, мені здається, ми дуже багато приділяємо уваги саме якимось російським наративам, і водночас мало приділяємо уваги тому, що дійсно важливо, корінному народу України. І мені здається, це потрібно значно розширювати тематику кримських татар, бо кримські татари вже як кримські татари з'являються вже в сучасній історії, тобто це вже і Мустафа Джемілєв там є, зокрема. Я пам'ятаю, що в питаннях по історичних постатях там був Ахмед-хан Султан, також і ще декілька персоналій, але знову ж таки цього мало. Тобто від того, що люди знають ці імена, не міняється усвідомлення і розуміння того, хто такі кримські татари. Все має починатися спочатку, а початок – це школа і саме предмет історії України. Вибач за банальність, але ти розумієш, для чого тобі знати історію, культуру і мову кримських татар. Про те, що ти вивчаєш кримсько-татарську мову, ми поговоримо ще далі. Але перед цим я б хотіла, щоб ти якось окреслила, для чого тобі або українцям знати історію і культуру, власне, корінного народу. Ну, для мене це, правда, не те, що банальне питання, це якесь доволі, це як чому небо голубе. Знати історію своєї країни, це, зокрема, досліджувати і етноси, які живуть на території цієї країни. Історія України не обмежується козаками, історія України не обмежується Чорноволом, як дисидентом. Історія України, вона доволі колоритна, і ця колоритність, вона страждає від того, що ми про неї мовчимо. І, зокрема, історія кримських татар дуже колоритна сама по собі, тому я тут навіть не знаю, як коректніше вивчати кримських татар в контексті історії України, але тоді є ймовірність того, що дуже багато чого заберуть, чи все ж таки відділяти це як окремий предмет. Тобто є якийсь такий момент. Потрібно знати свою історію своєї країни, а Крим – це частина України, кримські татари – це частина нашої історії, і тому ми це зараз бачимо. І тому це треба розуміти, це основи. Я знаю, що ти трохи досліджувала кримських татар. Твоя дипломна робота була присвячена нам. Розкажи про це. Так, це максимально дивно, враховуючи те, що я закінчила психологію. І я досліджувала особливості прив'язаності до місця кримських татар. Я тоді вже почала ними більше цікавитись, але я тоді зрозуміла, що психологія мене не цікавить, як продовжувати професію, і тому я якось трохи вже виживала в цьому університеті, тому що я собі шукала завжди якісь цікавіші теми, які мене хвилюють, і я досліджую в контексті психології. І тому кримські татари – це була, власне, одна з тих тем, яку я досліджувала в контексті психології. І я пам'ятаю, як я прийшла до своєї керівниці диплому і кажу, я спочатку хотіла досліджувати історичну пам'ять. Історичну
пам'яті колективну травму радше, отак, колективну травму. І вона на мене так дивиться, така, кримські татари, колективна травма. Каже, Настя, досліджувати колективну травму, по суті, неможливо, ти не можеш її виміряти. Вона мені допомогла потім сформулювати, власне, оцю тему про особливості прив'язаності до місця кримських татар. Я і потім на магістратурі на журналістиці хотіла теж підіймати питання вже радше більш суспільно-політичного характеру, бо я вже вчилась на журналістиці, в мене вже тут більше було можливостей. Але розпочалась повномасштабна війна, і, відповідно, цей ряд інтерв'ю, який би я мала взяти, вже був не на часі, бо лише початок був повномасштабної війни, і просто до політиків тоді було б важко достукатись. Якщо не можна виміряти колективну травму, то як можна виміряти прив'язаність до місця? Як ти вимірювала, власне, це? Насправді в психології в таких особливо темах це все вирішується не експериментом, а саме тестуванням. Тобто я все проводила тоді онлайн, бо тоді ще був ковід. Відповідно, була Google-форма, в якій було ряд питань, і були тести, які вимірювали рівень прив'язаності. І там також треба було адаптувати методики певні, тому що їх треба було перекладати, а це теж перекладати методики просто так, це складно, їх треба перекласти так, аби не втратилась суть, оскільки якщо втрачається суть, то, відповідно, потім не можна виміряти. І таким чином у мене було декілька фокусних груп, одна з них була основною, це були, власне, кримські татари, і таким чином я вимірювала, а потім там в прекрасній програмі, від якої в мене досі мурашки, бо вона жахлива, в статистиці треба було досліджувати кореляцію. І теорія підтвердилась, тобто, що кримські татари насправді дуже прив'язані до місця, все ще присутня ця колективна травма, тобто, бо ми її досліджували радше від якихось, ми висовували припущення, ми її так не досліджували, але там в теорії я згадувала про колективну травму, згадувала історичний контекст, зокрема, і в якихось питаннях, відповідях, точніше, на питання, це проскакувало. Тобто, що все ще в кримських татар є високий рівень цієї колективної травми, але зрештою, як і в українців щодо Голодомору. І в цілому висновки вийшли такі, але насправді треба було брати більше кримських татар, а я тоді цього не змогла зробити, і якби дослідження було репрезентативним, але воно було б репрезентативнішим, якби було більше опитуваних. В тебе є друзі, власне, і знайомі кримські татари. А тут би я зараз хотіла з тобою поговорити про те, чи помічаєш ти якусь різницю? От молодь, ти знаєш, плюс-мінус своїх однолітків. В чому ми схожі і чим ми відрізняємось? Я думаю, ми відрізняємось в свіжості травми, напевно. Я не знаю, як це правильно пояснити, але от коли я говорю з кримськими татарами, це завжди дуже помітно, наскільки все ще свіжа ця рана депортації, і, зокрема, ще однієї окупації, яка відбулася, і, відповідно, це дуже важко осягнути. В нас такого немає, тобто в переважній більшості. Звісно, ці регіони, які теж знаходяться під окупацією, їм про це теж важко говорити, але якщо там говорити про мене, то так, мене болить, але я думаю, що якщо б ми дослідили там чи виміряли, то рівень моєї травми був би все ж таки нижчий. Я думаю, ми цим відрізняємось і тим, як на нас впливають травми. Тобто, якщо там говорити про українців, то травма Голодомору, ваша – це травма депортації і потім вже окупації в 2014 році. Враховуючи те, як ви ставитесь додому, як ви ставитесь до батьківщини, як ви це сприймаєте, це в рази яскравіше і виразніше, ніж в нас. Я не хочу тут ніяким чином образити українців, але все одно ви сприймаєте дім виключно Крим. І інколи, коли ви живете, от, наприклад, в Києві і на квартирі, ви не кажете, що ви йдете додому. Натомість я це помітила ще раніше, і мені це хтось сказав в якомусь з інтерв'ю, а потім я почала помічати, що насправді ми, українці, ми розкидуємося цим поняттям. І це не є погано там чи добре, це просто така є відмінність. Але мені дуже подобається оце виділення дому, але водночас тут сумне підґрунтя, оскільки це зумовлено саме травмою. А в схожості, мені здається, ми доволі бойові і такі свідомо активні і запальні характерами. Тобто в нас це схоже. Тобто, що якщо ми б ще раз десь об'єдналися там всі дружно, то я думаю, ми б багато чого досягнули. Окей, я ще можу зрозуміти інтерес до корінного народу своєї країни. Але до мови просто вона ж зовсім не схожа на... це зовсім інша мова, яка дуже відрізняється від української. Чому?
Ну, англійська теж дуже відрізняється від української, але ми всі її вчимо, бо це обов'язково. Я намагаюся вивчити французьку, яку я теж вчила в школі, і яка відрізняється і від англійської, і від української мови. Це просто це продовження мого інтересу. Тобто я намагаюся це зробити. Ваша мова доволі мелодійна, вона мені подобається. Мені все ще важко говорити нею, бо я тільки почала і не дуже тримаю стабільність в вивченні її. Але, знову ж таки, колись, коли була кампанія до закону про мову українську, тоді запрошували відомих діячів, і, зокрема, там був Ахтем Сейтаблаєв, і він сказав, знати мову України, в якій ти мешкаєш, це є елементарний прояв поваги. І для мене це теж елементарний прояв поваги, тобто корінний народ України, у нас їх не так багато. Тому я радію, що в нас зараз дуже багато українців на цьому курсі, які теж цікавляться і намагаються вивчити, бо, ми приїдемо в Крим, ми будемо говорити російською? Ні. Ми приїдемо в Крим, ми будемо говорити українською або кримсько-татарською, і це треба теж розуміти. І це плюс ще один момент якогось вивчення, дослідження культури, дослідження народу. Це теж цікаво. Питання, чому ти так назвала своє медіа, знімається. Ми проходимо далі. Що недостатньо кримські татари роблять, щоб українці ними цікавились? Ти, твоя команда, окей, моє оточення українців, всі цікавляться, всі знають. Це для мене просто так дивно, чому щось мають робити кримські татари. Це має робити держава і українці, зокрема, цікавитись. Кримські татари, мене, наприклад, завжди дивує, як ти знаєш історію України. От буквально вчора ми з тобою говорили, ти називаєш буквально дати походів. Я навіть дати походів не пам'ятаю. А ти називаєш. Тобто я ж тебе не питаю, знаєте, постає питання там, що мають робити українці, щоб кримські татари більше цікавились українцями. Що це за формулювання? Тобто це має бути на рівні держави, це має бути її політика, що треба цікавитись більше кримськими татарами для того, аби їх пізнавати. І це не просто так, аби було. Давайте нагадаємо, що територія Криму, вона окупована, але на цій території проживають кримські татари. Коли ми деокупуємо Крим, і кримські татари повернуться сюди, в наш інфопростір, я маю на увазі, ми маємо знати, як з ними говорити. А для того, якби знати, як з ними говорити, потрібно знати історію і розуміти рівень цієї травми. Бо, зокрема, відбулася депортація, а в 2014 році окупований Крим. Тобто це, по суті, ретравматизація відбулася. І це настільки жива рана, що це дуже важко осягнути насправді. І для цього треба вміти спілкуватися, бо потім якісь ескалації конфліктів внутрішніх будуть взагалі не на часі. І мені здається, що оце вивчення, зацікавлення одне одним, воно має бути присутнім вже, а не чекати, поки ми деокупуємо Крим, і потім ми підемо дізнаватися одне про одного. Та в нас потім буде багато задач, в нас буде не до того. А ти розумієш, чому влада до цього не робила? Окей, зараз у нас в владі присутні кримські татари на достатньо високих посадах. Так. Але до цього кримських татар не було. У нас в цілому влада попередня, і я не називаю конкретного президента, це так, нотабене, це і всі президенти, які були, вони не приділяли достатньої уваги Криму, вони не приділяли достатньої уваги Донбасу. От про Донбас є хороша книга Дениса Казанського «Як Україна втрачала Донбас», і там прослідковується, де робили щось некоректно той чи інший президент. І перша їхня помилка була в байдужості, в тому, що вони не сприймали ситуацію серйозно. Загроза якоїсь ескалації в Криму була, зокрема, цей випадок з президентом Криму. Тобто, що це було взагалі? Чи після цього були вжиті якісь заходи, окрім того, що його заарештували? Ні. Тому цей момент, коли від незнання історії, бо я впевнена, що президенти не всі знали, зокрема, не могли дати чіткого визначення про кримських татар. Я сподіваюся, що вони всі були в курсі про кримських татар, але якісь ключові речі про вас вони також не знали. І це теж впливає. Бо бути президентом – це не просто розумітися в політичних питаннях, це розуміти історичний контекст своєї держави, який є дуже багатошаровий. Ми дуже мультикультурна нація, країна. І тому в мене немає питання, оскільки, знаєте, це питання дуже таке початкове, бо чому вони йшли в президенти? Вони йшли в президенти з цією щирою альтруїстичною метою змінити країну? Я не думаю. Я думаю, що вони все ж таки йшли в президенти заради якихось своїх вигод, які вони здобували чи не здобували, але потім ці, власне, вигоди потім перетворювались в наслідки, плоди яких ми пожинаємо зараз. Я трохи не розуміла,
чому в українському Криму ми так не святкуємо, наприклад, День Незалежності. В принципі, президенти України, мені здається, навіть недостатньо були не те, що кримськими татарами, але й Кримом зацікавлені. Я просто цього не розумію, знаєш. І я тобі перед цим розказувала, що ми робимо бліц-опитування. Для мене це дуже кльовий такий аргумент, бо я спілкуюсь просто з людьми на вулиці. І для мене це сріз суспільства. Це люди, які просто до яких я зненацька підходжу і питаюсь там щось про Крим або кримських татар. І ти знаєш, на кримсько-татарську автономію реагують дуже по-різному. Звісно. Вони кажуть, ми їм дамо автономію, а вони потім захочуть об'єднатися з Туреччиною. Що це? Звідки це? Незнання географії. Тобто, як чином взагалі можна об'єднатися разом територіально, але я розумію, про що ти говориш. Вони апелюють, знаєш, до історії Османської імперії, от цього всього. Це знову ж таки від незнання, бо люди, які дуже негативно налаштовані питанням національної автономії кримських татар, це зазвичай ці люди, які не можуть навіть згадати чітку дату депортації кримських татар. Тобто навіть цієї основи вони не знають. Чи це їхня провина? Ні. Але чи це проблема держави? Так. Тому що це питання, знову ж таки, до нього треба готувати вже. Причому кримських татар, українців. Я впевнена, що в кримських татар не буде оцієї історії, що раз ми вже володіємо Кримом, ми захочемо володіти чимось ще, або ми захочемо відокремитись. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що відділятися не вигідно. На це і півострів, а не острів. Так само і наші люди, вони мають чітко зрозуміти, що, мене дуже просто дивує, люди, які навіть не завжди були в Криму, не завжди самі цікавились Кримом, вони раптом переживають, що щось там з Кримом, щось піде не так. Як може щось піти не так, про що ти нічого не знаєш? Тобто, звідки ця якась історія? Це теж якийсь момент доволі цікавий, який треба дослідити, психологічний. Тому це, знову ж таки, це відповідальність держави. Я не хочу сказати, що це її провина, бо зараз в нас вже зовсім інші представники влади, але це відповідальність. Так само, якщо не говорити про рівні держави, я вважаю, що нам потрібно якось краще вшановувати депортацію кримських татар, оскільки я зроблю наступне опитування, чи всі знають про те, що 18 травня потрібно запалити свічку пам'яті, так як ми це робимо на Голодомор. Звісно, ні. Тобто, якщо в нас на Голодомор не всі запалюють, то я, коли запалюю на 18 травня, то в мене це одна свічка в будинку, і це ще потім можуть мене запитати, а що відбувається. Тому дуже багато всього нам ще потрібно надолужити. І мені здається, що найкраще це впроваджувати з дітьми. Тобто цю мультикультурність показувати, досліджувати якісь слова, можливо, там якісь... Їм вже ж роблять зараз якісь майстер-класи, чи можна зробити ці кулінарні майстер-класи, щось показати ці ж якісь фільми, можливо. Якось таку інтеграцію робити, бо її зараз дуже мало. Ми дуже багато говоримо, але дуже мало робимо. Що ти порекомендуєш українцям, зокрема своїм одноліткам, почитати або подивитись про Крим? Я завжди починаю з Хайтарми, бо це завжди найкраще, що може так торкнути одразу, насправді. Бо коли ти я спочатку прочитала, потім подивилась фільм. Умовно, я вже знала це, але мені все одно важко дивитися це кіно. А люди, які не знали, але дивляться Хайтарму, вони прям під враженням виходять після перегляду цього фільму. Якщо говорити там про сучасність, то це додому, бо це якось прослідковує вже сучасних кримських татар, бо оця взаємодія з батьком, як син проживає вже, який виріс в Криму, проживає в Києві, як батько до цього ставиться, і потім постають питання. Після таких фільмів постає багато питань про кримських татар, тобто люди починають цікавитись, це добре. Зараз вийшла книжка Насті Левкової «За перекопом є земля», дуже багато їх хвалять. Читати свідомих, бо ми часто пишемо, ми підіймаємо ці питання. Ми, наприклад, там щороку до річниці депортації ми записуємо одну історію відомого кримсько-татарського діяча чи діячки. І це завжди дуже такі щемкі історії, які потім насправді теж поширюють. Так само я знаю, що там Юкрейнер, вони досліджували прямо від самого початку, хто такі кримські татари, звідки вони
Це класно, тобто це треба робити, і це треба робити не лише по якихось конкретних датах. Але якщо починати хоча б з конкретних дат, це вже буде супер. І не просто обмежитись там якимись загальними вікіпедійними знаннями, а придумати, як зацікавити і як більше розповісти. Це вже буде класно, насправді. Ну, і те, що в нас зараз там Еміне Джапар, Рустем Умєров, Алім Алієв, всі от в якихось таких державних, напівдержавних структурах, це теж добре, тому що це так, як ти кажеш про те, що там якесь незвичне ім'я, і ти одразу собі починаєш думати, що за ім'я. Тобто, і це так само про інтеграцію, бо для нас це вже окей. Тобто, що кримський татарин у нас може бути як міністром, так і заступником, так і директором, так і режисером, актором, співачкою, яка виграє Євробачення. Тобто це все окей. Це все частина нашої історії, це все частина України. Ми цим всім пишаємось, і це супер. І просто таке треба і на менших рівнях починати, і далі вже підвищувати. Бо просто ставити на керівні посади кримських татар і думати, що це прям змінить все, це є помилка. А структуровано та ґрунтовно підходити до цього питання набагато краще. Я тут хочу зауважити, що ти вже давно не пишеш на свідомих, правда? Так, я не пишу, я відійшла від цього, бо це було насправді не моє. Але оцю історію про історію депортації я залишаю за собою досі, і це роблю виключно я. Ну, давай тоді трошечки приоткриємо завісу. Як ви прийшли до такої ідеї, щоб трошечки просвітлювати, скажімо так, молодь? Так, в нас скоро буде виходити подкаст, називається «Пізнай Крим». І це саме про культуру та історію кримських татар. І, власне, моя співведуча сидить навпроти мене, Наджія, яка буде мені допомагати в цьому дослідженні. Я буду головною ведучою. І ми також спілкувалися і спілкуємося з різними експертами, кримськотатарськими діячами. Я розраховую, що цей подкаст буде не лише на один сезон, а буде на другий. Тобто зараз ми піднімаємо загальніші теми, а потім вже будемо заглиблюватись в якісь такі особливості більше. І дуже сподіваюся, що це буде впливати, що ми зможемо це якось помітити, тобто, що це буде мати якийсь результат з цього подкасту, бо я дуже хотіла давно подкаст про кримських татар. Я радію, що зараз вже нарешті ми за це взялись. Які риси для себе ти виділяєш в кримських татарах? Патріотичність, якщо це можна назвати так, віднести до рис. Бо це така любов до своєї землі, це дуже сильно. Мені здається, якась трошки безстрашність. Я це навіть прослідковую в тобі, насправді. Там, коли ти хочеш вирішувати якісь просто побутові речі, там, чи якісь конфлікти, тобто, що ти не дуже довго думаєш, ти одразу починаєш це вирішувати. Якась, можливо, така самостійність, я вважаю. І от згуртованість. Мені от ваша згуртованість, як ви один одного знаєте, як ви намагаєтесь допомогти, як ви об'єднуєтесь, це дуже круто. І я завжди вважала, що українці мають в цьому повчитися. Бо насправді ця об'єднаність, вона до вас прийшла дорогою ціною. Це, знову ж таки, через травму, оскільки ви намагалися якось не втрачати зв'язок. І просто треба українцям розуміти, що для того, аби не відбулося такого ж, треба теж тримати цей зв'язок вже зараз, тобто і об'єднуватись. Це таке з найголовніших, що мені подобається. І ваша усвідомленість, тобто немає такого, що там кримські татари не знають своєї історії, мені здається. Ви все одно знаєте якусь базу. Як мінімум, так? А я вже слухай, точно є такі, які не знають, але всі знають про депортацію. Чому? Тому що кожна сім'я постраждала, це правда. І, відповідно, мені здається, це те, що ми можемо повчитись в кримських татар. Ти в Криму була в 12-му році. Це, нагадай, де ти була? В Чорноморську. В Чорноморську. Де ще, окрім Чорноморська, ти була в Криму? І якщо я тебе спитаю про місце сили в Криму, от куди б ти поїхала одразу, коли деокупують Крим? Я ще була в Євпаторії, але я тоді була дуже малою. Це прям якісь дуже такі вже відголоски в мене в голові. Але я добре пам'ятаю Євпаторію, насправді, тобто так, якісь враження. Моє місце сили – це Чорне море, насправді, бо я пам'ятаю, що потім я ще їздила в Туреччину, але мені там море не сподобалось, бо воно було надто соленим, а от в Криму мені було дуже добре, насправді, в морі. Тому в мене ще немає конкретного міста якогось, яке було б моїм місцем сили, але якщо говорити так абстрактніше, то це саме море. Тобто мені було б все одно, куди. Мене, будь ласка, до моря і лишіть мене. На декілька годин. Настя, я тобі дуже вдячна, Чохсагов, за те, що знайшла час. Бо, давай так, ти живеш у Львові, ти приїхала буквально на декілька днів в Київ,
І коли ми з тобою говорили, я сказала, що так мені потрібен герой на обличчі вільного Криму. Ти сказала, а хто тобі підходить? І я так подивилась на тебе і сказала, що ти сказала, окей, я буду. Я тоді неймовірно зраділа, бо ти дуже підходиш під назву мого проєкту. І вся моя команда зраділа, що у нас буде Анастасія Бакуліна. Я тобі дуже вдячна за цю розмову, за свідомих, і бажаю вам, щоб ви ще більше розвивалися, ставали більшими, ну і всіх перемог вам. Дякую. Дякую за те, що запросила. Мені насправді дуже приємно поговорити і більше інтегруватись, напевно, в якийсь кримсько-татарський простір, якщо це можна так сказати. Тому я сподіваюся, що будеш записувати ще більше таких прекрасних людей і кримських татар, зокрема, бо мені цікаво за ним спостерігати, багато цікавих персоналів. І сподіваюся, що багато українців теж скоро дізнаються про цю програму. Тому я закликаю всіх, хто подивиться на це інтерв'ю, підписатися на Крим Ньюс в всіх соцмережах та підтримати їх. Дякую тобі. Чохсага, Корушкенчик.